Сьогодні в нас сама Снігуренька. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ну, найперше, найцікавіше. Всі, мабуть, чекали Діда Мороза. Чого сама сьогодні? Ну, до Нового года осталось совсем чуть-чуть, а надо проверить, все ли подарки готовы, все ли письма проверены, и, конечно же, сані проверить. Для того, щоб всі дітки остались з подарками. А що, у Діда Мороза оленів немає? Він сам все перевіряє? Конечно. Це Санта-Клаус з оленями. А у нашого Діда Мороза на насані. Ну, коней тоді потрібно перевірити, так? Чого лені такі? Слухай, ну ось дивись, Снігуренька, ми якби дуже добре себе поводили цього року. Ну, я так не точно. Всі. Ну, ти зрозуміла, ти в нас... Косячиш так. Ну, де подарунки наші? Будуть ви, чи казав тобі Дід Мороз, що щось нам таке принесе сьогодні? Конечно, будуть подарки, я навіть їх бачила. Ви, конечно, хорошо себе вели, молодці були. Я всі ваші ефіри з Дідом Морозом смотрела. Конечно, не айфони. Но я думаю, наші подарки вам очень понравятся. Ну, я вже хотів подарунки. Заінтригувала Снігуренька. Снігуренька, ну, але таке питанечко, це мене цікавило з дитинства. І, мабуть, не мене одного це цікавило. Ось, ти Снігуренька, ти онученька Діда Мороза. А, він дід. А де цей ось етап, який випадає? А, хто твої мати та батько? Коротше, звідки ти взялася? На самом деле, это очень-очень большая тайна, но я вам расскажу по секрету. Конечно же, у меня есть родители, и мама, и папа. Вот такая интересная история. Жил Иван, у него была жена Мария. Они жили долго, счастливо, любили друг друга. Но вот они уже состарились, а деток у них все не было и не было. И когда настала зима, они вышли на улицу, чтобы слепить куклу из снега. Было очень много снега. Они лепили, и тут она начала оживать. Она начала двигаться прям как настоящая, и ручками, и ножками, и головкой. И Мария в этот момент поняла, это Бог дает дитя им. Вот, как вы поняли, этим дитем была я. Мені так подобається, Снігуренька розповідає про себе так от від третьої особи. Вона, думаю, самооцінка у Снігуреньки. Ну, а чи Снігуренька гірша за там королеву якусь? Дійсно королева, і у мене жіноче питання. Снігуренька, виглядаєш просто перфект. Дуже класно, дуже круто. Розкривай секрети своєї вічної молодості. Як ти не старієш? Ой, ну це дійсно большой-большой секрет. У мене є Дід Мороз. Мы знаем. Самое главное дружить с ним, потому что он у нас волшебник, магией пользуется. Я иногда тоже прошу его помочь мне. Ну, иногда, конечно, совсем чуть-чуть ботокса, а так в основном... Там пітяшка обличчя, Дід Мороз вжух, посохом шмяк. А я розумію, ну таке питання зазвичай не задають, а скільки років? Снігуреньки. Ой, я вже збилась зі счету. Треба не так питати, коли тобі видали паспорт? В якому році? Ось тоді там. Дивлячись, ну, а тоді взагалі паспорт. Ще видавали паспорти? До нашої ери, где-то там. Папірус, не паспорт, папірус. Снігуренька, ну от ти, мабуть, бачила вже всі подарунки, казала, навіть що наші подарунки бачила під Новий рік. А що замовляють в Діда Мороза цього року? Ну, наверное, самый-самый популярный подарок, конечно же, сладости. Дети очень любят сладости. Это уже даже если ребенок в письмо не написал, хочу там киндер или шоколадного Деда Мороза, все равно им он получит что-то такое сладенькое. А все інше він отримає? Это под вопросом, конечно. Ну, а шоколадного Деда Мороза, ось ти кажеш, це як діти замовляються, чи все ж таки жінки більш? Ну, 50 на 50. Це натяк, що ти хочеш стати шоколадним зайцем? Ні, це натяк, що, можливо, Світланка в нас замовила таке Діда Мороза. Темношкірого, накачаного. Діда Мороза. Ну, мені подобається ваша ідея, але, на жаль, я не замовляла. У мене інший подарунок. Подивлюся 31-го, що ви мені принесете. Потім зателефоную, розкажу.
До речі, Снігонька, от як ви за 31 в ніч, з 31 на 1 встигаєте ось ці всі подарунки з Дідом Морозом роздати дітям? Ну я же говорила, что Дед Мороз у нас волшебник, магией пользуется. Я вам, конечно же, всего рассказать не могу, это же волшебство. Вам это не обязательно ще знать. Вот. Но есть секретики. Зазумів, а мені здається, головний секрет просто у тому, що ви викрали автівку з форсажу і все, і ганяєте по Луганщині тут як хочете. У нас же наносані. Наносани? Це маленькі такі чи що? Ні, це тобто, я не знаю. Це які сани. Головне, то все неважливо. Головне те, що всім подарунки завчасно приходять. Ніхто не залишається без подарунків. А кому точно подарунки ніколи не дасте? Мені. Та в тебе і так все є. Ну куди? Боток, шуба. До речі, ще до шуби. Ось, Снігонька, ми тебе завжди бачимо в білому та синьому, але ми ж бачимо тільки під Новий рік. Гарний, до речі, графік. Ось, я завжди заздрив ось цей працювати там тиждень через рік. Взагалі, слідкуєш за модою, там, коли ти не на роботі? Звісно, сліджу. Ну а як я можу одягти другий наряд? Мене ж сліпили і снігом. Мой наряд – это снежинки. Других цветов они не бывают пока криво, что. Криво так зараз зафантазував, я це бачу в обличчі. А тобі не набридло бути постійно в одному образі? От тебе у шоу-бізнесі, тебе б заклювали за це. Я міняю оттінки. А це зараз дуже популярно про відтінки. Ну, якщо б Світанка у нас була Снігурка, то вона б шуби в нас міняла, так, а не відтінки. Шубки там ти в нас міняєш, кролику. То в мене дві шуби, що біла та сіра. Ой, Снігуренька. Кролик, він і є кролик. На жаль, трішечки там небагато в нас часу залишилося. І ти зараз, у тебе є шанс. Звичайно, ти і так всіх вітаєш з Новим роком, даруєш подарунки. Но зараз через ось наш магічний ящик можна ось так привітати всю Луганщину з Новим роком. С Новым годом, счастья, здоровья, растите большими. Не робіть, будь ласка, дурниць, бо вона може сказати йому і подарунки не будуть. І закачають вам ботокси туди, куди не треба. Дякую, Снігонька, що знайшла для нас час та завітала до нашої студії. Друзі, нагадую, з нами в студії була сама Снігуренька.